Старшій доньці Ксенії Леонідовні виповнилося 13 років. Бажаю їй везіння, успіхів, удачі, щастя, процвітання та благополуччя. Нехай доля тобі посміхається, а міцне здоров'я дозволить долати будь-які перешкоди на чудовому та довгому життєвому шляху. Постав свої цілі на перше місце, і одного разу ти зустрінеш чарівника, який тобі скаже: «Ксенія, зберіг каміння і буде тобі щастя, а вранці у твоїх кишенях виміш справжні, величезні алмази». Поскріптум. На фотографіях та відео їй лише тільки 2 роки. Чому? Бо це зовсім інша, але кумідна історія.